На днях стали известны имена победителей областного литературного конкурса, который прошел в конце прошлого года. Его главной целью было активизировать способности литераторов в патриотическом ключе. Конкурс был организован силами Днепропетровской облгосадміністрації и Национального союза писателей Украины. Твори повинні були відображати патріотику, але ж патріотика, яка не обмежується виключно сьогоденням, але і та патріотика, яку ми знаходимо в минулому, в нашому героїчному минуле України, і також передача цього відношення до своєї землі, до своєї країни через ті героїчні події, які відбувалися в минулому. Організатори були приємно удивлені активністю писателів нашого регіону. На конкурс подали около 100 работ. Лучшими стали 30 произведений. Это поэзия и проза, вышедшая из-под пера литературных метров и тех, кто только делает первые шаги на литературном поприще. И мне тоже приятно, что започаткували рубрику «Проба пера», где надруковано 5 школярів. Але рівень зі школярів – це майбутні письменники, це наші майбутні члени, тому що настільки відчувають цю тему, патриотично. Днепровский писатель Владимир Кельчинский – один из призеров конкурса. Он представил отрывок из своей трилогии «Привкус свободы». Произведение повествует о событиях времен Богдана Хмельницкого. В марте издается очередная работа автора, поэтому денежный приз он планирует потратить на печать новой книги. Той, кто пишет, завжди думает, как написать лучше книгу. Ну, это какие-то перемоги, звичайно. Я взагалі про це не думав, бо як будеш думати, не напишеш. Марія Дружко участвувала в конкурсі з підбірки стихотворень на сучасну воєнну тематику. А письменник завжди повинен бути з народом. І тому, якщо в нас в країні таке відбувається, те, що відбувається зараз, відкрито, якщо чесно, так? Третій рік фактично, вже 3 роки в країні війна. І якщо не писати про це і не говорити, то це нечесно по відношенню до себе самих і до нашого народу. Лучші авторські роботи вошли в альманах «Степная Еллада» – літературно-художественне іздання в 200 страниць. Його можна знайти на полках бібліотек області і в Центрі помощи учасникам бойових действий.